Середина літа бійці 35-ї бригади морської піхоти евакуйовують пораненого зі щойно визволеного села Старомайорське. Чоловік отримав вже звичні для фронту уламкові ушкодження. Від ворожої артилерії щодня страждають десятки чи не сотні українських вояків. Цьому військовому пощастило. Поранення незначні, і він незабаром зможе стати у стрій. А воно стигна й не кровило, там щось сидить або... Ні, там все нормально. А це вже тилові Черкаси. Тут про криваву війну нагадують лише бікборди із портретами загиблих та поранені військові на вулицях. Ще півроку тому Павло так само в окопах захищав країну від російських загарбників, а зараз роздає повістки у відносно мирному місті. Щоправда, виписує їх лівою рукою. Права залишилась під Бахмутом. Юр, пристібни, пожалуйста, то у мене все повипадало. Все, дякую. Все, я про чому говорю. Все, хорошо, дякую. Вам також. В Черкаському ТЦК Павло працює вже третій місяць і до бюрократичної роботи звик, як і до певних незручностей, пов'язаних із важким пораненням. За свої 24 роки в армії уже 3, і йти з війська не збирався. Та зізнається, після ампутації думками поставив хрест на своїй військовій кар'єрі. Коли отримав відношення і перевівся у цю ж у військомат, коли вже видавили форму, такий радий був, якщо чесно, що обратно в формі. Наче вернувся обратно в колію, в стихію. Вибиратись із посттравматичної прірви Павлові допомогла і дружина. Зі своєю коханою Ілоною він познайомився за день до повномасштабного вторгнення. Вона його підтримувала на фронті, а після поранення не полягла на одруженні. Аби відповісти на її дзвінок, Павло навіть зупиняє запис інтерв'ю. Алло, привіт, любов моя. Ой, погано чую зараз. Ульо? Кажу, я вже зварила борщик. Ой, дякую тобі. Рейди містом найважче в його роботі, зізнається Павло. Каже, не з усіма цивільними вдається знайти порозуміння. У пана Миколи Павло вирішив перевірити військово-облікові документи. Чоловік має статус інваліда війни, отримав уламкові поранення під час АТО. Та навіть попри це, деякі моменти роботи ТЦК критикує. Ой, з однієї сторони правильно, а з іншої сторони, як законність якось должна бути, а не так фото та це. Чому законність? Це все ж... прописані усі статті, частини статей, по яким ми маємо право ходити і перевіряти. Я зрозумію. Я вважаю, повинні бути воєнкомати, які люди там приписані і займатися цим персоналом. Критики щодо роботи ТЦК в суспільстві чимало, каже Олександр Міцкевич. Він начальник групи психологічного відбору і з подібними ситуаціями стикався не раз. Основними закидами до працівників центрів комплектування і досі залишається нібито відсутність у них бойового досвіду. Тому до ТЦК почали в першу чергу набирати бійців, які через поранення вже не можуть нести службу на фронті. Отака реакція, коли ми бачимо бойця, там він не дай там втратив руку, ногу вийшов з протезом, то основна наша маса людей, як правило, я думаю, що відчувають симпатію і жаль більше до такої людини, але і паралельно і те, що людина себе переборола, переступила і є психологічно вищою за неї, що вона пішла на конкретний ризик. Свою роботу Павло вважає зараз вкрай необхідною. Він бачив пекло війни на власні очі і відчув її всім своїм тілом і душею. Чоловік впевнений, що нашим захисникам терміново потрібна заміна на фронті і забезпечити її може тил. Хлопцям треба відпочинок там, щоб вони трошки віддихнули і підлічили своє морально-психологічний стан. Щоб закінчилася ця війна, треба більше зусиль для того, аби її завершити на кінець. Даяна Левченко, Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.